Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Російська армія протягом доби завдала ударів по Очаківській та Куцурубській громадах Миколаївщини. У селі Шевченкове проживає майже 25 людей з Херсонської області. Місцеві волонтери допомагають родинам внутрішньопереміщених осіб житлом та речами. Російські військові в ніч проти 1 березня завдали артилерійських обстрілів по акваторії Очаківської громади Миколаївського району. Поранених немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. 29 лютого армія Російської Федерації атакувала з артилерії місто Очаків. Того ж дня під російським артилерійським обстрілом був населений пункт Куцурубської громади. Травмованих людей немає, повідомили в Миколаївській ОВА. 28 лютого зі Станіслава виїхала до Шевченкова і Юлія з трьохмісячною дитиною. Говорить, місцеві жителі дали усе необхідне. Як Станіслав почали обстрілювати після фосфора, то ми виїхали вже. Нам знайшли тут, та й ми виїхали сюди в Шевченко. Ну, останні дні почали сипати фосфором, потім станчика чи щось почали стріляти, я навіть не знаю з чого. І дзвонила мамі, теж каже, що ж зараз обстрілюють. Ще мама і брат там залишилися в Станіславі. Тепер чекають, бо щоб хату знайшли, то що ми не помістимося в одній всі. 1 березня до села волонтери привезли гуманітарну допомогу для переселенців із Херсонщини, говорить Михайло Дроздович, пастор церкви «Свята Земля». Людям видали засоби гігієни, продуктові набори та речі для малюків. Приблизно одна тонна продуктової допомоги, тут є і гігієнічні набори. Взагалі, от пані Наталя, вона вчора подзвонила нам та сказала, що привезли діточок і сім'ї, які виїхали із Станіславу, тому що туди фосфорна бомба попала, та й ми вирішили не відкладувати та зразу приїхати. Проживає у Шевченкова понад 5 місяців переселенка з Томиної Балки, що на Херсонщині. Людмила Мальченко розповідає, хотіла з родиною повертатися, утім дізналися про обстріл свого будинку. Чому ми наважились? Ми довго, і окупацію ж пережили довго. Ну, коли вже прилетіло в двір і в веранді, і вікно вибило, дитинка ще інвалід, і вона сильно злякалась. І ми вирішили виїхати. І це ж приїхали сюди. А ось пару днів назад уже позвонила свекруха, мені сказали, що вже приліт був прямо во дворі, вікна вибило, кришу повредило. Ну, це. Якби ми були там, то я не знаю взагалі, що було. Нам хатинку дали після пожару, там був пожар, без вікон було, без нічого, ми самі там все робили. Це. Чуть Наташа нам допомогла, подушками, одіялами. Опікується переселенцями у Шевченкова Наталя Паренюк, місцева волонтерка. Розповідає, кожному знаходить будинок серед місцевих жителів. Ну, кожного дня люди додаються. На даний час, якщо взяти всю Херсонську область, то більше, мабуть, вже 25 чоловік вже є. Але ж дуже тяжко. По-перше, будинки, де живуть люди, самі розумієте, ніхто не пускає, а де будинки розбиті. Стараємося з групою дівчат, йдемо, самі ремонтуємо, самі вичищаємо, готуємо, заселяємо. Ну як виходить так? Але слава Господу Богу, скільки зверталося до мене людей із за допомогою, всім допомога була надана. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Переглядаючи фотографії, Олександр згадує перші дні повномасштабної війни. Тоді, каже, всі думки були про сина, військовослужбовця 36-ї бригади, якому разом з побратимами довелось стримувати росіян на Донеччині. В них в перші 2 доби згоріло все, що було. На них осталось тільки те, що могли нести в руках. І вони з боями почали відступати до міста Маріуполь. Тому що стримати такий натиск було просто неможливо. І вони зупинились на заводі Ілліча. Сина також звати Олександр. Нині він перебуває в полоні, говорить чоловік. Каже, ввечері 26 лютого 2022 року фактично прощався з ним.
десь о пів на шосту вечора, він мені пише: «Па, на нас йдуть танки». А я розумію, що в них нічого немає. Молився. Дійсно молився за нього, тому що це не передати, як, що це за відчуття. Проходить півтори години, приходить смс. 4:50, отбились. Каже, в якийсь момент зв'язок з ним зник на тиждень. Це з'являється зв'язок, він мені пише: «Прикинь, а я тут Жеку бачив». А Жека – це хлопець, з якими вони навчалися в паралельних класах в нашій школі. Тільки цей хлопець був 501-й бат, який також стояв з ними поряд на позиціях. Тобто, наскільки тісний світ. Олександр згадує, в ті дні також російські військові заходили і на Миколаївщину, зокрема в його рідну Баштанку. Попри все, продовжував працювати на швидкій допомозі. В якийсь момент теж хотів піти на фронт. Пішов до військкомату, я прийшов 25 лютого. Набирали наші підрозділи, тобто не взяли. 26-го аналогічно пішов, також не взяли. А коли вже зв'язався з сином, він мені сказав: «Будь на швидкій, там з тебе буде більше користі». Каже, навіть в найкритичніші моменти син завжди заспокоював. Син писав: «Прийшло підкріплення, дасть Бог відіб'ємось, все буде Україна». БК, те, що в них було, і зброя, це винятково те, що доставали в бою. Продуктів не було, воду зливали запалення. Однак про це довідувався вже від його побратимів. Про те, що син потрапив у полон, дізнався ще до офіційних повідомлень. 12 квітня йому вдалося тільки своїй дружині написати коротке повідомлення. Ми потрапили в полон. Каже, його син підтверджений і українською, і російською сторонами. Через Міжнародний комітет Червоного Хреста отримав від нього два листи. Один був датований травнем місяця. Почерк. Що я буду говорити? Ви розумієте, це каракулі, це десь писалось на стіні, на коліні. З нами все нормально, ми живі, а нас кормлять. Перше повідомлення, яке мені прийшло, де знаходиться мій син, це було від Жеки з паралельного класу. Виявилось так, що вони потрапили разом в Таганрог, в один табір. З тих пір жодних звісток. Каже, зараз про сина нагадують лише фотографії та медаль зі змагань з карате. Попри все, каже, не втрачає надії на його повернення. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.